гуляю сьогодні з Лакі, і ось нам назустріч виходить жінка з німецькою вівчаркою. Побачивши нас, вона починає тягнути за повідець свого собаку і казати не можна. Мабуть, собака зооагресор, не знаю. Я зупиняюсь, дивлюсь, що вона буде робити. І вона тягне той повідець. Не розвертається, не всаджує собаку, тягне повідець. Секунд через 10 її собака починає реально агресувати в наш бік. Бо натягнутий повідець провокує собаку на агресію. Якщо ваш собака зооагресор, або розвертайтесь і йдіть в інший бік від подразника, або усадіть свого собаку. Не тягніть. Коли ви тягнете, ви робите лише гірше.